Днями у міській раді комунальне підприємство паркування та ринок звітувало про роботу за 2016 рік. За результатами діяльності підприємства у 2016 році чистий прибуток склав 104 тисячі гривень проти 45 тисяч гривень у 2015 році. КП обслуговує автостоянки, заправні станції, зупинки, соціальні місця, ринки, торгові павільйони, місця громадського відпочинку і МАФи. Керівник паркування та ринок розповів, що цьогоріч до місцевого бюджету перераховано майже 2 мільйони гривень. Заступник міського голови підкреслив, що головна функція підприємства – посередництво. Дотримувати безкоштовну землю, яка комунальна підприємство, і потім її комусь здаєте в оренду, кажучи, да, вам отримуєте компенсацію земельного податку і отримуєте якусь розвитку. Да. Це, в принципі, основний вид вашої діяльності. Сьогодні КП обслуговує 12 паркувальних майданчиків. У 2016 році до місцевого бюджету перераховано 378 тисяч гривень збору за парковку. Це на 10% більше, ніж у 2015 році. Та загальна позитивна тенденція, на думку Олександра Ломаки, не відповідає дійсності. Адже одне паркомісце в середньому приносить 12 гривень за день, тобто заповнене всього 2 години. Ми всі живемо в місті, ми бачимо реально, що це трохи інша ситуація. І є парковки, які майже завжди заповнені, 100% гривень, такі як Донбит, центральний ринок. Наразі оцінити реальний стан речей складно. Можна ставити відеокамери, можна робити тайного клієнта час від часу, можна... групу контролю. І тоді ми будемо розуміти реальну цінність цього бізнесу в місті, як такого. Вислухавши зауваження, керівництво підприємства пообіцяло їх врахувати та у поточному році спрацювати краще.